Геть увесь Курський мікрорайон смердить хлоркою. Кілька днів тому тут провели дезінфекцію води. Втім, сумчан ніхто не попередив про це, тож маленьких дітей вразила алергія. Масові скарги сумчан міськводоканал ігнорує. Більш того, вони зухвало посилають людей. Подробиці дивіться далі. О, воняє же ж вода, є запах. Ну, обнаружили ми позавчора. Ось так, просто відкривши кран води, уся квартира сумчан наповнюється їдким запахом хлорки. Насторожує не тільки сморід, сама вода стала отруйною. Ребенка купались, відкрили водичку, накидали ігрушок туди і купалися. Почувствовали запах хлорки. У нее сразу по телу пошли красненькі прищики і красні по телу пятна. Ольга каже, рятувала поспіхом свою маленьку доньку ліками. Тепер для того, щоб купати маленьку донечку, сім'я запасається водою з криниці. На кухні ж ситуація не краще. Готувати та пити воду з крану неможливо. На кухні теж неможливо ні посуду помити, ні приготувати пищу. Йде запах хлорки. Як бути? Обурені жінки зателефонували на гарячу лінію міськводоканалу. Она нам объяснила, говорит, все города хлорируют, и там, мол, не объясняют. Но мы сказали, что мы живем в городе, в Сумы, не в других городах, а в городе Сумы. И должно быть какое-то извещение. Малые дети, мы как пользоваться, мы не знаем, сколько еще, с какого это дня. На сайті міськводоканалу лише через 3 дні з'явилася інформація про дезінфекцію води. Відтак ми зателефонували до підприємства дізнатися, чому про хлоровану воду кажуть постфактум. Ми робимо це раз в рік при промивці резервуарів, в тому чи в іншому до заборів. Нічого в тому, алергія не від води. Чогось в нас всі думають, в нас все від води. Треба спитати, що дитина їла, чим дихала. А також додав, що дезінфікують воду і після кожного пориву. Тож, каже, не бачить потреби попереджати про це громадян. Така відповідь сумчан лише обурила. Кажуть, плату за воду піднімають регулярно. А ось про сервіс давно забули. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини СТС.